Батьківщина. Розстріляли кожедуба за те, що п'яним двічі вистрілив і підняв тривогу у таборі. Зробили дуже правильно. Увечері була самодіяльність. Співали пісень і танцювали під гармошку. Групи на чолі з товаришем Яном привезли спирт Софіївки 2,5 тисячі літрів. Якщо давати по 50 грам, то цього вистачить на 2 місяці. А якщо будуть пити, як сьогодні, то за кілька днів його не буде. Стратили керуючого заводом Андрусевича і завідуючого заготбунтом цього заводу Рихильського. Розвідники впіймали одного дезертира, який втік з загону під час бою на Романщині. Його сфотографували, набили морду і зарубали. Амінь. Все добре, тепло і затишно, але відчувається брак хліба, а для коней сіна. Все це доводиться щоденно добувати. Народ ще голодним не був. Але були такі, що прийде прикладом в окно, ударив, відкривай ми, красні партизани. Давай нам той, той, то. Так я вважаю, що це не настоящі партизани, а це мародери. А настоящі партизани, от к нам, наприклад, приходили, у окошечко він постучить. Анна Андріївна, не волнуйтесь, це партизани. Но мы вам ничего плохого не хотим сделать. Берите свои лекарства, берите свой чемоданчик, пойдемте, у нас раненые. Вот это я считаю партизаны. А вы только пожрать. Потому что, ну, 2 раза давали. Вот. А все же, как у село поедешь, так у... тогда... Молока того, да, это сразу понос такий, що получається. Був такий случай, несли раненим, так уже не могли йти. Брюки поснімали наверх, на плечі їдемо, а без штанів. А воно молоко. Перед строєм встановили, розстрілювали. Прощі. А сам нічого не бере. А якщо в крайньому случаї розрішить, да, скаже хлябина, так хлябину ставлю, то половину ставляй, половину забирай. Як уже больний, в общем, лежить. В общем, гоняли за те, що на себе не грабили. Перше травня 1942 року. Вдень їздили до Кломівців у гості. Випили і непогано закусили. Сидять вони на острові, ловлять рибу, мають м'ясо, хліб, яйця. Взагалі прогодувати 56 чоловік – це не 600. 10.07.42. У цю ніч робили господарську операцію. Забрали борошно та крупу у млині. Додамо 50 мішків борошна. 26.07.42. Так учора записав однієї важливої речі. У загоні з'явився спирт. О, надо хорошо знати було Федорова, Поподренка і других командирів Чернігово-Волинського з'єднання. Вони ж руководили всій хозяйственной жизнью. Вони дрожали за кожен заводик. Якщо ми, например, задача была взорвать спиртзавод. Володька, ты же не рви так уже, чтобы что-то осталось. Чтобы нам потом туго не пришлось с этим делом. Мы с собой возили 300-литровые бочки со спиртом. И наш паёк был 100 грамм спирта, а не 100 грамм армейских. Спиртзавод мы брали. Ну ясно, кажуть, партизани пили. Ну як же не випить, якщо... 35 градусів морозу на снігу спати. Так на фронті давали 100 грам, всі пили. Там все. А як партизан випив, то це вони тільки в лісі сиділи, пили. Попили б ви так, як ми. У мене була фляга мадьярська, 800 грам. Але я собі не розрішала, мініра не розрішали. Нельзя було.
Нельзя, надо было быть трезвым. Щоденка по Пуденкам. Цілий день був бій з мад'ярами. В які вони погані, потрапили у полон і наклали в штани. Взяли 4 квінтівки, кулемет і пістолет. 9.08.42. З Щорцівського загону дезертирувало 11 чоловік. Взяли з Кіровського 9 чоловік. Мотив цих дезертирів дуже простий. Небажання брати участь у боях і бажання добре попоїсти. Сволота. 14.09.42. Факт залишається фактом, ми з противником не боролися. Мені здається, що якби нам не потрібно було їсти, то ми б не чіпали би поліцію. Москва вимагала від партизан рішучих дій. Ставка розраховувала на те, що німці зніматимуть військові частини з передовою і кидатимуть їх на боротьбу з народними месниками. Ну от у Ведільці спалили, я вам щось розкажу. Було так. Розібрали лінію, а поїзд ходив у Мньов за торфом. Поезд остановился. Немцы стали выходить, они всех убили. Ну, а что делать? Так немцы тогда на расстоянии 7 километров от железной дороги все села сожгли. Осень, зимой директор школы прежний, да, был в партизанах. У него дома осталась жена и двое детей. Вот. И кто-то доложил, что в эту ночь, в общем, он пришел к семье ночью. И там была облава. На другой день созвали всех жителей села. Пришли эти полицаи. Расстреляли над ямой этих детей и живьем их закопали туда, еще совершенно, в эту яму. А мать повесили на столбе, и она там несколько дней на этом столбе качалась. Кожна партизанська операція дорого коштувала місцевим жителям. На вбивство партизанами солдата чи поліцая окупанти відповідали терором. Боротьба з партизанами велася з винятковою жорстокістю. Німці фактично витісняли людей в ліс. Єдине місце, де вони могли врятуватися. Так поповнювалися партизанські загони. Ми тільки повертались із рейда і побачили, що вже село спалено, а ці люди, що врятувались у лісі, ясно, що вони в нашому загоні вже були. Деякі з них були вже психічно ненормальні. 1 вересня 1942 року в Москві Сталін зібрав керівників партизанського руху. Одразу ж потім був виданий наказ наркому оборони про завдання партизанського руху. Треба робити справу так, щоб не було жодного міста, села, населеного пункту на тимчасово окупованій території, де не існувало б у прихованому вигляді бойового резерву партизанського руху. Ці партизанські резерви мають бути чисельно необмеженими і охоплювати усіх чесних громадян і громадянок, бажаючих звільнитися від німецького гноблення. Партизанський рух повинен стати всенародним, визначив вождь. Насправді ж вимога Сталіна призвела до численних викривлень щодо реальної кількості громадян і громадянок, причетних до партизанського руху. Щоденника командира партизанського загону Попуденка. З Хоромного прийшло 12 чоловік у загін. У цьому селі можна взяти до 200 чоловік. У зв'язку з цим дали товаришу Хрущову телеграму. У загін щоденно вступає до 50 чоловік. Ще раз прошу скинути озброєння відповідно нашої заявки.
радянська машина звітності і у воєнні роки працювала справно. На підставі приписок складалися звіти про масовість і всеосяжність народної партизанської.